Довгий час жителям села Біленщина на Рахівщині доводилось користуватися аварійними підвісними мостами, прокладеними через річку Чорна Тиса. Однак нещодавно три аварійні підвісні мости у межах села відремонтували. На території села Білина, іменно що, про що я можу говорити, це значить, у нас є через річку Чорна Тиса, у нас є 5 підвісних мостів, з яких три підвісні мости були аварійні, і протягом недавнього часу вже мости відремонтовані. Це ми бачимо, є дерев'яний настил, новий, міцна сітка. Дірявий настил мосту загрожував життю селян, яким щодня доводилося переходити по ньому. Були певні вимоги, що потрібно ці аварійні мости, найкоротші терміни, потрібно їх було відремонтувати. Зробити, щоб вони були, щоб по них, по підвісних мостах, можна було все пересувати. То керівництво ОТГ приймало якомога найкоротші швидкі терміни, аби це все виправити, щоб прохід через цим мостиком, через річку Чорна Тиса, аби він був безпечний. Ремонт одного мосту тривав близько 3 тижнів. Для облаштування підвісного мосту використовували тільки найкращі матеріали, аби місцеві могли безпечно потрапити до своєї домівки. Ми повинні ще враховувати про те, що ще люди, які пересуваються цим мостом, вони живуть на тій території. Дітки йдуть у садочок, до школи, батьки на роботу, і не тільки треба, щоб під час ремонту жителі села Білина могли пройти цим мостом, так? Та й саме головне би було безпечно. Це єдиний міст для багатьох дворогосподарств, який з'єднує їх з центральною дорогою. Щоб скористатися іншим найближчим мостом, треба долати доволі велику відстань. Місцеві жителі кажуть, тепер без остраху можуть користуватися мостом. Користуємося, бо ходимо в магазин напроти. Ми часто все користуємо, бо міст був дуже поломаний, було дуже, тепер зробили по справедливості, дуже хорошо зробили. Дякую нашому голові Миколу Васильовичу, що він нам злагодив, що він дбає про нас. У нас це важливо, тому що кожного дня ходимо на роботу з дитиною в садочок, старша дочка ходить до школи. Міст був дійсно в аварійному стані, дошки прогиналися, досить було небезпечно. Зараз все нормально. Йдемо в безпеці. Кошти на ремонтні роботи та облаштування мосту виділили з бюджету громади.